Мудра мова за Анатолієм Григоруком. Коли хлопчики гралися в піратів, Тарасик, сам не усвідомлюючи, як це сталося, похвалився. «А в мене справжній морський бінокль є!» «Ой, завтра принеси!» – залунало з усіх боків. Тарасик не знав, що відповісти, бо ніякого бінокля в нього не було. Тому, опустивши очі, тихо промовив. «Та не знаю». «Ні, ти пообіцяй!» – наполіг Миколка, що був у їхньому гурті верховодою. Тарасикові не вистачило духу зізнатися, що все це він вигадав. Тому нетвердо сказав. «Гаразд, обіцяю». «Ну, дивись», – вигукнув Миколка. «Слово не горобець». Прийшов Тарасик додому засмучений і питає в бабусі, «А що це означає слово не горобець?» «Це, каже бабуся, така приказка є. Слово не горобець, вилетить не піймаєш. І означає це, що перш ніж щось сказати, гарненько подумай, бо потім можеш ой як пожалкувати». Бабуся помовчала, а тоді повела далі. Мудрих приказок люди за віки придумали безліч, зокрема й про нашу рідну мову, про те, як шанувати слово, не розкидатися ним. Ось зачекайно, я хоч кілька з них пригадаю. Про базік, лепетух, торохтіїв з осудом кажуть, довгим язиком тільки полумиски лизати. Або слово не полова, язик не помило. Тим часом людей розсудливих, стриманих сприймають із повагою. Хто мовчить, той двох навчить. Дуже цінується привітне, гречне слово. Але про зле спадають на думку такі приказки. Гостре словечко – коле сердечко. Шабля ранить голову, а слово – душу. Як бачиш, Тарасику, наша мова дуже мудра. Нею слід пишатися, берегти її і старанно вивчати. Тарасик уважно слухав, та неспокій не полишав його. І коли бабуся замовкла, він спитав, «А що я хлопцям скажу? Ну, про бінокль». «Я вважаю, що мужня, чесна людина мусить зізнатися, що через свою хвалькуватість сказала неправду. І, звісно, вибачитися перед товаришами. Це, хлопче, буде тобі наука, бо, як кажуть, брехнею весь світ перейдеш, та назад не вернешся».